Добрий день, шановні глядачі сайту ННБай. Сьогодні ми починаємо онлайн-трансляцію з Кастричницької площі, де мусила відбутися акція на 1 мая, на День праці, День солідарності робочих. На її закликав Миколай Статкевич ще в кінці соковика, коли тільки вийшов СІЗО КДБ. Але Статкевича напередодні цієї акції затримали і осудили на 5 суток арешту. Тут от є Марина Адамович, жонка господара Статкевича. Ми зараз, напевно, підійдемо до її і послухаємо, що вона каже. Законспірувати його син, зробивши його центр днем праці, а лише і працю у людей відняли, правда? І працю, і право на безпечний, спокійний сьогоднішній день, і на врешті-решт достойну пенсію, відпрацювавши шмат-шмат году. Як думаєте, люди зберуться сьогодні? Я не провидец, але я думаю, що белорусы, як завсюди, возникают ниоткуда. Для меня не было загадкой, что в 2006 году откуда взялись на пустой площади тысячи людей при абсолютно пустым городе. Ну, вы памятаете, как это было, правда? Может быть, вы ведаете, за что вы не положили? Видите, 3 дні я не можу отримати абсолютно ніякої інформації. Вчора я написала скаргу у Ленінському роусі. Ну, вся адміністрація, безумовно, від мене ховалася. Спочатку мені сказали, що до мене зараз вийде там некий полковник. Потім вони довго-довго бігали, сказали, ой, жалость-то какая, никого нету ті. Ну, правда. Тому я, завтра буде перший працівний день, я хоча б спробую це висвітлити в суді, отримавши постанову, по якій коли його осудили. Ось ви почули кілька слов від Марини Адамович. Я чекаю, що зараз повинні трохи з'явитися люди, прийти. Правда, Микола казав, коли пам'ятаєте, випадку чогось збиратися коля Агума. Коля Агума? Ви пам'ятаєте, ну, вот это прямо ефір у Білсаті. Так що не ведаю. Але я ж думаю, що за ночь сьогодні усіх не поарештували. Треба значити, до речі, що вельми велика кількість силових структур, що автозаки стоять вони на вулиці Комсомольській, є за Палацом Республіки, там, напевно, коля 10, можна на от кришечку 2 автозаки побачити, ось зараз, коли добре пригледяться. І, в принципі, площа цілком очеплена супрацовниками силових структур, але, ну, якби, поки що не бачно, як хтось реагував. До речі, от з'являється Юрась Губаревич, старшиня Руху за свободу. Це от перший з політиків, хто прийшов сьогодні на Кастричницьку. Може, зараз підійдемо, послухаємо господара Губаревича. Боится, причем страхи расповсюдживаются не только на те месцы, где планировались недозволенные акции, несанкционованные, але навіть тим, де вони со страхом дають дозвол, як в Гомелі сьогодні, вони роблять все можливе, як... З'явилася на 1 мая, от вийшла спадариня Калантай, і на кожне соціалістичне свято виходить на площі з червоним совєтським стягом. І ось вона знову пішла со стягом і тюльпанами. Оп. І вона проводить такі завсюди одиночні акції, одиночні пікети, проходять праз увесь центр городу з совєтським стягом. Це відбувається і на 7 листопада, і на 1 мая, а так само на 8 соковика. Ось, бачите, все літо традиція не зрадила і так само з'явилося. Ось, бачите, супрацовники силових структур, у цивільному вони всі опрануті. У формі нема. До речі, так само за Палацом Республіки стоять бусики без номерів такі ось, які стали таким одним з символів цієї весни. Силовики спробують фільмувати усіх, хто виходить. Більшість поки складають журналісти. З політиків по-ранішому є тільки Юрась Губаревич. Більше нікого іншого нема.
Добрый день, скажите, а вы на акцию вышли? Нет, мы встретились. Нет, ви випадково якби. А як ви ставитесь до того, що здимають з вас от ходять? Я вот думаю, что тоже надо их взимать уже, снимать. А чого не здимаються? Да отсвечивать. Сними его ты. А? Сними. Снять. Да. Ми в ефірі, якби, про ми. Ну, а мы просто встретились. Да. Мы в детстве всегда здесь На встречались. 1 мая? На коньках катались. Зимой. Это было наш каток. А Мы самое же интересное, здесь же родились стоял в этом памятник городе. Сталина. Да, Я да, помню, да. ходила во дворец сюда профсоюзов, в лагерь пионерский. Иду. Здравствуйте. Все. Що? З'явився перший чоловік з червоно-білим стягом. Якби люди кришечку збираються, може без пару десятків прийшло удільників, покуль що міліціянти не реагують, нікого не затримлюють, хоча якби їх тут достатньо шмат. Ось Валерій Щукін так само є, славутий дисидент Лукашенківської епохи. А ось бачите, до чоловіка со стягом підійшли амаповці і спробують його вже зараз затримати. Это «Радио Свобода», мы уже в эфире. Андрей, И что вы тут робите, Андрей? Вы так на что, фронт? на митинг пришел? Почему так мало людей? Ну не знаю, это к людям вопрос. По крайней мере, я здесь. А вы пришли с какой идеей? Что вы хотите показать? Что я хочу показать? Вот это. Можете повернути сюди? Это просто белый аркуш паперы. И что это значит? Ну, это волчий билет. Кому понятно? Верните пиратство. Все. Достаточно. Для начала это, а потом все остальное. До вас уже по доходе у супрацовника МАП что сказали? Ну, сказали, чтобы я убрал флаг. Ведаете, что вас могут затримать? Ну, конечно. Уже не первый раз. Большой опыт. 4-й раз на митинге. Затримливают вас. Ну да. Коли? 25-го? Да. Сколько дали? Штраф? Не 25-го, 26-го. И 25-го тоже. Але все ж таки вы пришли. А можете словами потлумачить, что вы хотите сказать, что вас не задовольняет, чем наоборот задовольняет? Добрий день, а ви з сумкою прийшли, ви може одразу рихтуєтеся? Ну, в принципе, да, я приехал с Гомеля, и у меня здесь теплые вещи, там сало еще осталось немножко, чесночка взял, чтобы нечистую выгонять, вот это, что бродит вокруг, Ага. тут снимает нас. Так что пока я... Так ви там подрихтований, Да, теплих речей взяли? да, шапочку теплую, чтобы не дуло в голову, потому что, ну, на всякий случай. Думаете, велика вероятность, что могут Ну, затримати? береженого Бог бережет. Я вообще рассчитываю на худшее, но надеюсь на лучшее. Ага. Думаю, что попаду домой еще сегодня, ну, посмотрим. А у вас у Гомелі ж так само сьогодні акція, здається, Ну, сегодня, відбувається? да, там на задворках, я не знаю, я не собирался в ней участвовать, в принципе, потому что организаторы этого мероприятия, которые подавали заявку, им разрешили, они хотят только с красными флагами, попросили как бы бело-червоно-белый не использовать, ну, это уже не то, что нам надо, как говорится, поэтому я решил приехать сюда, поддержать вольных людей Минска. Ну, вот Покуль що ніяк немного. вольно. ну, неважно, зато есть, что-то ж есть. Ясно. Дякую вам. Вам тоже спасибо. Володимир Нікляєв так само з'явився на Костричницькій площі. От зараз він роздає інтерв'ю. Добрий день, а можна вас записати? Ви на акцію сьогодні вийшли? Якую акцію? Я просто святкую День солідарності по традиції. Я пам'ятаю 1896 год, коли по учению Карла Маркса і Фрідриха Енгельса
якое ўчэнне змагалася за свабоду працы, каб быў 8-гадзінны рабочий дзень. У той час 12-14 гадзін працавалі. Людзі змагаліся за працу, за дастойнае жыццё. І першая салідарнасць свята дэманстрацыі працоўных, так, вот тут и Машера у нас вітаў, значит, со святом працы, и все коммунисты и так далее, так, поэтому тут никакая не акция, это просто свято, значит, кто хочет святкаваць, хай святкуе, кто не хочет, хай не святкуе. А цяперашняя ўлада як да этого свята, на ваш погляд, ставится? Мне соромно. Мне соромно. Я хотел бы ганарыцца своей уладой, своим президентом, як француз ганарыцца своим президентом, что он громадянин Франции, что его президент вот такие де Голь там ці хто. И я хотел ганарыцца. Так, вот моя Беларусь, вот моя влада, вот мой президент, мой гонор. Так. Ну, на жаль. Так. Гады. А колькі вам гадоў, калі не сакрэт? 84-й год я живу. Молодые годы, молодые жаданні, ни нуды, ни жуды, только счастье, каханье. Помнишь только красу, милый тварок девочий, золотую косу, синеватые очи, темный сад виноград, кретень белый вишневый, и огнистый погляд, и горячие словы. У эти словы першие и апошні читалися для президента у этом будинку. Будь же век молоды, полный светлыми днями, пролетайте годы золотыми огнями. Вот. Это Александру Егоровичу тут читались эти... Дякую. Максим Богданович. Бачите, ще верши читають люди, 84 годи виходять сьогодні на акцію протесту, докладні навіть, як сказав спадар, не на акцію протесту, а на свято, на День солідарності працовних. Тут пакуль што якби вельмі цяжка разабрацца, дзе тут удзельнікі, дзе журналісты, дзе назіральнікі. Пакуль што якби нейкіх канкрэтных дзеянняў не адбываецца, ніхто не бярэ, так можна сказаць, на сябе адказнасць. Кучкуюцца невялічкімі групкамі, а ёсць толькі адзін чырвона-белы сцяг у спадара. Спецназаўцы спрабавалі яго забраць, але хутка адышлі зноў. Ось прыйшла спадарыня Ніна Багінская, відаць, як заўсёды яна будзе разварочваць чырвона-белы сцяг альбо нейкія іншыя транспаранты ці там, скажем, лозунгі. Ось бачыце, спадарыня Багінская разварочвае свой чырвона-белы сцяг, які ўжо находзіць шмат гадоў па цэнтру гарадоў па цэнтру Мінска. Здаецца, з'явілася нейкая гукоўзмацняльная тэхніка. В случае невыполнения законных требований сотрудников милиции вы будете привлечены к ответственности в соответствии с действующим законодательством. Напоминаю, что вам может быть применена физическая сила и использованы спецсредства. С 1 мая тебя, братишка! Не вынуждайте сотрудников милиции использовать спецсредства и применять физическую силу. Еще раз убедительно просим вас разойтись. Требуем водометов! Быстрее! Супрацоўнік міліцыі сказаў, што супраць удзельнікаў акцыі можа быць ужыта фізічная сіла. Цікава, што спадарства стала крычаць спачатку са святам, а пасля дзядуля сказаў, што можа быць газ няхай выкарыстоўваюць ужо адразу. Вельмі цяжка пакуль што ацаніць колькасць удзельнікаў, ну хутчэй за ўсё гэта некалькі дзесяткаў, можа быць чалавек 50-70, не болей. Вам может быть применена физическая сила и использованы специальные
специальные средства. На каком основании? Не вынуждайте сотрудников милиции применять к вам физическую силу и использовать специальные средства. Скажите, а стрелять будете? Еще раз убедительно просим... Люди пытаются, те будут стрелять сегодня. Как вас зовут, товарищ? Назовите, пожалуйста, мы хотим ваше имя. Добрый день, 1 мая вас. Що міліціян, здається, виконав свою програму, свою працю, обвістив 2 рази про те, що акція не санкціонована і супротив її удільнику. О, один з людей вийшов. Добрый день, расскажите, чему вы вышли с державным флагом? Я пришел с белорусским флагом, потому что это государственный праздник Республики Беларусь, и я как рабочий считаю, что я имею право со своим флагом. Вот. Ну, он, может быть, не всем нравится, так же, как не всем нравится погоня. Мне все оба флага нравятся. Вот я считаю, что с этим флагом я имею полное право стоять в центре Октябрьской площади, вот, и ко мне никто не имеет права применять физическую силу. Хотя уже применяли, здесь уже, видите, это следы от ботинков ОМОНа. Здесь есть еще немножко, вот там. Вот. То поки не по этому прапоры потоптались. Поэтому прапоры эти бандиты потоптались, да. Так, а вы думаете, что он якби вас оборонит от Конечно затримання? нет, вы что? Лукашенко его оборонит только. И Лукашенко... Вместе с ОМОНовцами. Ну, посмотрим. Меня зовут Сергей. площу. Я с Минска. А почему пришли? Потому что я поддерживаю народ в его требованиях от власти дать нам нормальную жизнь, дать нам свободу. И с любым флагом... Бачите, один з людей на удільнику вийшов сьогодні на майовку з державним червоно-зеленим стягом. Але каже, що раніше якби йому це не допомагало і все одно спробували затримати. Кількість удільників, ведеться, зростає, люди потиху підтягуються, ну але поки що все ще немає ніяких організованих дій. І тому вельми тяжко оцінити кількість удільників. А ви з такими балонниками пригожими на акцію прийшли? Так. А розкажіть, чому от як ви Ну, где вы можете, не продают специальных, тому пришлось и креативить. А так это вы сами намалювали нечто? Ну, що намалювали, это не что там те саме. Там же люблю тебя, нам якби здалося, що це вельми креативно буде для сьогоднішнього дня. Ну, спершу маємо вас, Да, дякую. Вас так дорогі само. працовні. Ну, ось, вирішили. Так, Ви часто виходите на тримати. акцію? Ну, всюди. А затримлювали коли вас? Ну, пусть сподіваємося, що це саме, що от сьогодні Ні, буде. може не треба. Не хотелось бы, конечно. Ну Ну. что вы, люди мои милые. Ну это ж... А вы у нас отколь? Ну, шаню. А, на Шанива. Ну, Ну. регулярно кидаем. Дякую. Ну все добре. Все, бачимо. Бачите, люди йдуть на площу. Супрацовники міліції все ще кучкуються десь на ускрайках площі, ну але не спробують вживати силу супердемонстранту. Да, зараз ми, може бути, поднимемся на лестницу Палацу Республіки, каб оцінити, може бути, некий огульний план, кількість удільників, хто зібрався. Уздимаються червоно-білі стяги, напевно, вже 3 чи 4 є на площі. Мы нагадаем, что сегодня на Кастрышинской площади Минска отбывается акция протесту, а так само, можно сказать, что и святочная акция на 1 мая. Это день працы, день солидарности рабочих. На її закликав Микола Статкевич, екс-кандидат у президенти, екс-політв'язень, але Статкевича у п'ятницю напередодні цієї акції затримали і арештували на 5 суток. Тепер він знаходиться у СІЗО на Окрестина. Ось ви можете бачити кількість людей. Ну, це треба улічувати, що там так само хапає і журналістів, і назиральників. Є так само переапрануті у цивільні супрацовники міліції. Напевно, більше за 100 чоловік зараз на Кастричинській площі присутнічає. Підійдемо ще далі, порозмовляємо з людьми.
Ось бачите, пригожа вельмі лунає стяг біл-червоно-білий у руках спадара Ніни Багінської. Ось супрацовники силових структур у цивільним з раціями. Їх вельмі легко познати. Альбо навушник, альбо рація у їх є завсюди. Вот вы послушаете и поймете. Ну, я же... Что это? Вам як сказали? Баллоники отпустили. Якби людей трошки, ось, бачите, прийшло, але ніхто ніяких от організованих діянь поки що не лазить, ніхто не виступає, може бути мегафона ні у кого нема з собою. Добрий день. А ви на акцію сьогодні прийшли? Конечно. А чого чекаєте сьогодні від цієї акції? Ну, мы думали поддержать людей. А тут людей меньше, чем ментов. А думали, более вийде? Думал, ну, рассчитывали, что много будет. Ну, а то, що Статкевича арештували, якби. Это ужасно. Свободу Статкевичу. Ви з Мінська? Минск, всю жизнь в Минске жил. Часто виходите на акції? Закрытый вопрос. А затримували коли-небудь? Закрытый вопрос. Зрозуміло, добре, дякую вам. Варто було б зараз нам напевно шукати Володимира Нікляєва, спитатися, що, який дальніший план діяння чекається, які виступи чи нечто інше. Поки що люди якби тусуються, так можна сказати, невеличкими кубками, якби со своїми знайомими, з якими новими знайомими так само, віншують один одного з 1 мая, але діяння не хапає ніякого такого от двіжу, можна сказати. Я ж не знаю, что у вас все. Максим, ага. Сюди нічим розвивати. Вот это самое. Ну, просто не було, коли ви там були. Пробачте, Спадар Нікляєв, можна вас записати? Да. Спадар Володимир, а в яких що дальше? От люди зібралися трохи. Що далі? У нас є резолюція якби сходу, але мався на увазі сход, а тут сход Основним комітету державної безпеки, і я що, буду зачитувати резолюцію для Комітету державної безпеки? Тому не хочеться перетворити в профанацію. Все-таки люди прийшли, і тут робити вигляд, що нічого не відбулося, зачитувати резолюції, там заклики. Це виглядало по даній ситуації смішно. Мариночка, добрий день. Я все кручуся вокруг, а тут за журналістом. І, ну, я думаю, що ніякою імпрезу треба зробити, просто подякувати людям, що вони прийшли, і це ми зараз зробимо. Але ви самі бачите, що... То, що Статкевича арештували, якби це повпливало на кількість удільників? Повпливало, але я не думаю, що це саме істотна причина, по якій удільників сьогоднішньої акції в обміль. А яка інша причина? Інша причина у самої організації. Це так само не головне, але це істотно, бо нельга у один день призначати
пратэсныя акцыі у розных месцах у розны час, а пасля вялізнымі літарамі ва ўсіх незалежных СМІ паведамляць, што акцыя адмяняецца. Ніхто не будзе разбірацца у тым, хто там адмяняе эту акцыю, эта структура ці іншая структура. Людзі ўсё-такі ўспрымаюць гэта неяк у цэлым. Ніхто не падзяляе там гэтую апазіцыю, тым больш прафсаюзы нейкія і палітычную апазіцыю. Напісалі, што адмянілі, ну адмянілі, значыць мы застаёмся на лецішчы сеяць гуркі, а вы тут змагаецеся за свабоду і дэмакратыю. Гэта вось адна з вельмі істотных прычын, і гэта хвароба застарэлая, хранічная хвароба апазіцый. Вось і цяпер уже прафсаюзаў, якія да гэтай справы так вось доблесна далучыліся. Гэта ж трэба збірацца на аргкамітэт, дамаўляцца пра пратэсную акцыю, а пасля, таму што бачыш, ты улады не ўсё задаволілі, калі не ўсё задавальняюць, узяць і напісаць, што мы адмаўляемся. Ну, это, хлопцы, выглядае па меншай меры па-дзіцячаму, а наогул то выглядае трошкі нават і горш. Ну, але самае істотнае, што вось няма той зачэпкі, якая была з дэкрэтам нумар 3, нашы людзі ўсё-такі ідуць адстойваць сваё. От што на ягоным падворку. Да, дэкрэт быў на ягоным падворку. Там, дзе гуркі, там, дзе памідоры. А тое, што недзе там у паветры, там, дзе дэмакратыя, дзе свабода, дзе ідэалы, гэта трэба моцна пачухаць патыліцу і падумаць перш чым ісці. Гэта вось у 90-е гады, хто старэйшы, хто там быў, памятае гэта проста лунала ў паветры, і людзі не думалі пра гуркі з памідорамі. Цяпер сітуацыя змянілася. Як вы думаеце, улады сёння будуць ужываць фізічную сілу? Я думаю, што фізічнай сілы тут няма да каго ўжываць, але затрыманні пасля абавязкова будуць, это ўжо іх фірменны стыль, і яны без гэта наўрад ці абыдуцца. Ясна, дзякую. Мы размаўлялі толькі што з Владимиром Некляевым. Ён сказаў, што як бы не хочацца зачытваць сёння рэзалюцыю акцый, рэзалюцыю мерапрыемства, аднак нешта ўсё-такі будзе арганізована, паспрабуюць падзякаваць тым людзям, якія ўсё ж такі сёння выйшлі на Кастрычніцкую, гэта больш за 100 чалавек людзей. Ну і Владимир Некляев накінуўся з такой вот вельмі рэзкай крытыкай да прадстаўнікоў прафсаюзу і апазіцыі, якія сёння спрабавалі ладзіць іншую акцыю 16 гадзіне на плошчы Бангалор. Павел Севярынец пачаў гукаць «Жыве Беларусь». Нарэшце пачалося нейкае дзеянне. Беларусь! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Свободу палит вязням! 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 Зимницкому свободу! Лазовскому свободу! Яудаху свободу! Моцной свободу! Воловику свободу! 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 Не залежность! Не залежность! Не залежность! Дэманстранты ідуць у бок прыступак Палаца Рэспублікі. Іх за сабой павёў Павел Севярынец, старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Живе Беларусь! Живе! Вось бачыце добра панараму і колькасць удзельнікаў мерапрыемства. Ну, это зноўку, як мы кажам, больш за 100 удзельнікаў. Живе Беларусь! Зноў падышла міліцыя і спрабуе спыніць правядзенне акцыі. Беларусь!
собралися? Сьогодні, у День міжнародної солідарності працівних, ми зібралися тут на площі, щоб закликати свободу перед весням! Свободу перед весням! Свободу перед весням! Свободу перед весням! Виступив з мегафоном. Дорогие белорусы, дорогие сябры, перш за все, я хочу подякувати тим, хто прийшов сьогодні у центр столицы Республики Беларусь на Костритическую площадь города Минска, как отгукнуться на заклик Белорусского национального конгресса провести митинг нашей солидарности у боротьбе за новую демократичную незалежную Беларусь, нашей солидарности у боротьбе за свободу, нашей солидарности у боротьбе супроть тиску диктатуру, дури нашей солидарности у боротьбе за все тое лепшее, про что марили наши попередники. Дякую вам, что вы не побоялись, не застрашились того, что робила влада напередодні гэтай нашей з вами зустрічі, арештовуючи превентивно активістів демократичних сил і у самих великих і у самих маленьких городах нашої країни. Сьогодні, апроч усього остатнього, День міжнародної солідарності працовних. І працовні люди Білорусі, які не прийняли декрету ганебного номер 3, які не приймають тих умов праці і життя, які пропонує режим, так само сьогодні з нами. Ніхто з них не прийшов, але Білорусь готова до змін, готова до нового життя, і те, що ви сьогодні тут, гэтому підтвердження. Дякую вам за це. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Безумовно, сегодня самый великий день в истории Беларуси. То, что сегодня собралось немало людей, это люди. Самая главная ценность у нашей житті, это люди. Те, хто не побоявся этой навали, этой збройної сили, яка собралася тут, яка думає, що яна заполохає нас. Але ви видите, яка ми сила. Ви видите, що таке турма. Ви видите, що таке турма. Ви видите, що таке Хатинь. Ті гади, які палили Хатинь, той же Васюра, який був предателем Родины, да? Ось нехто ходить здесь, да? І якби гэтую Хатинь, яны собираются здесь, сполохавши нас, собрать гэтую Хатынь, але не пройдзе гэты час для іх. Гэта навала пройдзе для іх. Ганеба для іх. Ганеба. Самое страшное. Ганьба. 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 Напередодні сьогоднішньої нашої з вами протестної акції режим арештував одного з лідерів Білоруського національного конгресу Миколу Статкевича. Знову ж не арештував, а викрав, просто викрав, тому що полсуток, більше полсуток, сім'я Миколи, його не сябри, жонка його не ведала, що з ним, не ведали, чи він живий вовремя. І гэта
практика режима, викрадання людей і здек над їхніми сім'ями, це практика режиму, який він користується вже довгі роки. І вже тільки за одно це ми не можемо його приймати і будемо супроти його змагатися. З нами Марина Жодка, Микола Статкевич. Вітання, дорогі зябри, со святом вас! Наша влада назвала це свято святом праці і одобрала у нас працю, одобрала у нас сьогоднішній день і будущее для наших дітей, одобрала право на спокійну, забезпечену, годну старість. І вони з усієї емоції хочуть, щоб ми забилися, що це найперш свято солідарності. Солідарності з людьми праці, солідарності з тими, хто хоче будувати свою вольну, незалежну країну. 17 лютого ми зібралися тут, визначили наше потребування до влади і обрали своїх представників. 25-го влада мусила відказати на наші потребування. І вона відказала, ви бачили як. Я не думаю, що ми забилися, що ми напужалися. Ні. Двоє арестовуючи Миколая Статкевича, позбавляючи нас права ведать об його льосі, я до сьогоднішнього дня не впевнена, що він на окресті, бо на протягу 5 годин адвокат стояла на приступках этого самого ЦИПа і Жаншину. До Жаншині не дозволили нам зайти внутрь, це їх там придбанник, двоє здорових, ситих мужчин, які знаходилися у теплі, підманували нас. Чому? Ті там нема Миколи, ті може він збитий, його нельзя пред'явити адвокату. Але я хочу вам нагадати, що свято солідарності для всіх. Зараз у СІЗА Новолодарського, зараз у СІЗА КДБ знаходяться патріоти. Влада сажає на сутки самих лепших громадян Айчини, сподіваючись, що люди запужаються і більше не будуть виходити, і більше не будуть потребувати своїх прав. Я хочу ще раз нагадати. Не народ для влади, влада для народу. Давайте примусимо їх нас слухати. Со святом вас! Марина сказала ще про одну річ вельми важную, про арешт вельми хороших людей, вельми хороших хлопців, інтелігентів, білоруських інтелігентів, справжніх білорусів, з яких спробує режим зляпити бойовиків, придумавши для їх застрашальну назву «Білий легіон». Мы потребуем вызволения ни в чем не виноватых людей. Не может быть так, как люди покутывали в центре Европы сегодня ни за что, не маючи за собой ніякої вины. Але при этом режиме это есть. И по этой причине, я повторяюсь, он повинен, обов'язково повинен сойти. Северинец. Слово бере Павел Северинець, старшина Білоруські християнські демократи. Дорогие сябры, давайте разом скажем, чи хочем мы. Давайте разом скажем, так чи ні. Чи хочем ми, щоб у Білорусі була диктатура, так чи ні? Ні! Чи хочем ми у Білорусі таке телебачення, як БТ? Так? Ні! Чи хочем ми декрет номер 3? Ні! Чи хочем ми всі ці декрети Лукашенки? Ні! Чи потрібен нам сам Лукашенко? Ні! Чи потрібна нам імперія? Ні! Чи потрібен тут Путін? Ні! А може бути нам потрібна вольна і незалежна Білорусь? Так! Білорусь! Так! Білорусь! Так! Дорогі сябри, ми повинні сказати так, як задрижало шкло у адміністрації Лукашенки. Ми потребуємо їх відставки! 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 І ми потребуємо, щоб були визволені усі ті, кого влади затримали перед цими акціями.
Паводле назіральнікаў на Кастрычніцкай плошчы знаходзіцца 520 чалавек, ну але трэба ўлічыць, што гэта усе разам, а не толькі ўдзельнікаў. Значыць, удзельнікаў можна ацаніць у колькасць 300-350 чалавек. Так само и за их свободу! Дорогие сябры, империи и режимы, коммунисты и нацисты хотели, каб гэтая краіна померла. Яны хотели, каб мы были то рабами, то советскими людьми. А гэтая краіна жила, живе и будет жить. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! А зараз слово чоловіку, який уже 30 годов змагався за незалежність Білорусі, проходив голодовки, проходив випробування, доводилось йому бути у тюрмах і в еміграції, але сьогодні з нами на площі Вячеслав Сивчик. Шановні люди Білорусі, велике дякую, що сьогодні ви нас відправили в той страх, який накинув. Добрий день, а можна з вами поговорити? Так, трохи. Розкажіть, як ваше враження від сьогоднішнього мероприємства? Ну, менавіта людей не так много, як повинно було бути, бо треба вже відказувати за те, що робиться. Ми виходили 25-го, і це було так, було цікаво. Не затримували вас 25-го? 26-го затримали. І що після? Дали сутки на Крестина, і після 40 базових штрафів. І скільки суток від Цезаря? Сутки до суда сутки тільки, до да. суда. Угу. Так нічого не було. І як ураження були? Ну, такое себе. Ну, страха нету, будем выходить еще и еще. И... Ви з Мінська? Нет, из Осипович. Ви приїжджаєте з Осипович Да. на акцію? Якби у цьому році почали приїжджати, чи раніше приїжджали? Не, в 2015 и 2016 был на Днях Воли. Мгм. Но это было единственное такое мероприятие, которое я посещал до этого. А после того, что было 25 марта этого года, понял, что надо выходить постоянно. Чому сьогодні, на ваш погляд, не надто много людей? Миновито спужали, миновито тому, что отказались робить, ну, проводить акцию. И коли ее одобрили, они же отказались ее проводить все равно. Потому что без шествия они решили, что не стоит разрешать, ну и проводить ее. И, наверное, это многих испугало, я считаю, люди не вышли, потому что они все еще чтят этот закон, и они живут по нему. Ясно. Добре, дякую вам велике. Знову підійшли супрацовник міліції той самий, він уже раз 34-й, здається, підходить. Не розумію. Выполнение законных требований Ой. Ой. А можна вас записати? Ні. Ви з такою великою просто сім'єю прийшли на акцію. Так. Скільки у вас тут дітей? Много. Але ж ми подставимося. А? Подставимося. Подстать не хочеться записати? Ну добре, ладно, пробачте. Всього доброго. А після визволяли. До речі, діяння міліції, заклики їх не розходяться, ні на кого не впливаються, люди протягують, знаходяться на Кастричницькій.
Паузу записати. Бачите, льотають за біло-червоні балоніки у повітря, які жанчина принесла, з якою ми розмовляли у початку акції. Добрий день, можна з вами порозмовляти? Можна. А розкажіть, як вам ураження сьогоднішнього мероприємства? Ну, мало людей собралось. А чому? Боятся, наверное. Голодно, Боятся, скорее всего. Холодно, альбо бояться. А арешт такий, що повпливав, що людей менше вийшло, як ви думаєте? Наверное, все-таки да. Мабуть, Все-таки, да. наверное, повлияло. Ви часто виходите на акції? Ну, это четвертый. 2004? Нет, четвертый. А, четвертый раз? А вы почали в этом году выходить? Мы раньше Ну, выходили. 2010. На площади когда были? Ніколи на сутки не трапляли? Так, мітинг скончився. Обвестили, що починається 6 до Дома Урада, до площади Незалежності. Павел Северинець веде за собою людей, гукає «Солідарність, солідарність». Таким мини-шествием, потому что людей мало, около 200 человек. Лукашенко! Нет! Диктатура! Нет! Нет! Империя! Нет! Путин! Нет! Беларусь! Да! Беларусь! Да! Беларусь! Да! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Мішкануєм долоня! А з боку Купаловського театру, коли почалося 6, одразу виїхали буси міліцейські. Зараз 6 ось уже сходять з Костричинської площі. Баста гукає Євгена Фнагель, були активіст Зубра Європейської Білорусі, який довгий час жив у еміграції, а тепер вернувся назад у Білорусь. Павло, можна записати пару слов? Як ураження сьогоднішньої акції? Людей не так шмат, але після 25 соковика, дякую Богу, що сотні людей готові виходити під страхом після арештів у центр города. Так що білоруси є, білоруська весна протягується, живе Білорусь. А то, що Статкевича арештували, якби на кількість удільників то повпливало? Ну, думаю, що це повну кількість удільників урезало, але люди готові виходити. Люди готові виходити навіть, коли арештовують лідерів. Дякую велике. Живе Беларусь! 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 Максим Винярский запалил фаер. Так, шановні товариші, руште, Живе Беларусь! Живе Беларусь! Навідувальники Центрального так само кажуть, живе Білорусь, гукаються. Так, вот едут автозаки.
Проехали вот по проспекту Незалежности некалькі аўтазакаў, але не спыняліся. Поехали далей. Максим Винярский протягивая палить фаеры. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Треба адзначыць, што акцыю працягваюць. Давай подсажу. Не могу с тем, кто назвал себя драконом. Он объявил себя законом. Как хорошо. Люди з туристичного автобуса просто вітають удзельників акції, махають їм руками. А демонстранти відказують їм так само взаємністю і кричать «Живе Білорусь!». Коли починається шествие, то завжди таке складається враження, що людей нашмат болей на мероприємстві. І ось знову вони якби розтягнулися по проспекті Незалежності. І робиться така некепська, здається, що достатково шмат людей йде. Это значит, что люди с этих вот соседних кавярень выходят, как привітать удельников мероприемства. Ось бачите, люди з Макдональдса якби здимають усе на мобільники. Автозаки стали зараз на проспекті і стоять на припинку каля ГУМа. Поглядим, що там буде. Може бути, не будуть далі пускати удзельників, перекриють проспект. Ось люди вже дійшли до ГУМа. Попереду йдуть з червоно-білим стягом. Ну, автозаки якби на відлеглості витягнутої руки знаходяться. Коли демонстранти кришечку підходять ближче, то вони від'їжджають далі. І ось так от такі от кришечку кошки-мишки гуляються. Добрий день. А ви виказуєте солідарність з удільниками? Jasne, ale my nie mówimy po białorusku. По польську? Може по польську? Скажете трохи слов. А як ви до цього всього ставитесь? Ja nie rozumiem. До акції солідарності, от, которая Wyrażasz solidarność z narodem białoruskim. Z ogółem narodu tak. Naród białoruski jest bardzo przyjaźnie nastawiony do Polaków, do Polski i jak najbardziej ja to odwdzięczam. Aha, dziękuję. Dziękujemy. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Шествие проходит достатково хутка. Люди вельми мобільно так рушили наперед. Супроводжають эту колону люди у цивільному, супрацовники міліції, ну але по-ранішому все обходиться без затримання, без ніяких провокацій, все достатково спокійно і мирно.
Свяринець нагадує, що підходимо до американки турми, де зараз знаходяться арештовані по справі патріотів, по справі Білого легіону. Вилучаються політичні лозунги отставки керівника Білорусі. Некоторые кричат отставку, некоторые кричат пенсию. Кількість удільників істотно зросла, напевно, пав 1000 чоловік приймає уділ, не на шмат менше, ніж у недавньому Чорнобильському шляху. Автозаки стоять зараз біля КДБ. Некоторые машины проезжают и сигналят удельникам мероприемства. Перед проведением этой Лукашенко, уходи! акции нарастає кількість людей, яка собрала сьогодні на центральній площаді. Нет декрету номер 3! Лукашенко, уходи! Нет декрету номер 3! Лукашенко, уходи! Нет декрета номер 3! Лукашенко, уходи! Декрет номер 3! Баста! Лукашенко! Баста! Незаконным побором! Баста! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Ось ми проходимо зараз вулицю Комсомольську, там так само стоять ось автозаки, напевно 5 чи 6 автозаків на Комсомольську, біля КДБ. Свободу! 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 Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патріотам! Подошли до будинку Комітету держбезпеки. Журналісти от зайняли приступки. Бачите, автозаки стоять некілька, 2, 3. Два стоять, третій проїхав. І з цього боку так само 3. Ось бачите колону демонстрантів, мітинговців, яку веде за собою Павел Свяринець. Долой КГБ, кричить Свяринець. Автозаки приїжджають, але ніхто на їх увагу не звертає. Люди, які йшли, так і йдуть далі. Ось бачите, яка кількість автозаків.
колона каля КДБ вирішила не спинятися, пройшла далі, тільки згадали про тих людей, які по-ранішому знаходяться у турмі КДБ, у американці по справі патріотів, по справі Білого легіону. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Ой, добрий день, а можна вас записати? Ні. Ні. А у вас так само нельга? Ничего нового не добавлю. Ні, ну розкажіть просто, як вам враження сьогоднішньої акції. Ну, сегодня, конечно, гораздо меньше. Что сегодня? Народу гораздо меньше, чем в марте. Ви ходили на 25-те? Естественно. І як отрималось тоді арешт позбігч? Не тронули. Не тронули? Ясно. А як тоді 25-го вам було, якби не знаю, а як отрималося осисті оттуль? Бо Мы просто стояли, они проходили мимо. Мы так шли вдоль проспекта. Да? Да. Если не кидаться на ОМОНовцев, они особенно не трогали. А чому ви ходите на акцію? Как-то утвердиться в этой жизни. Обозначить свое участие, потому что хочется определиться. Вот, скорее, с этой точки зрения. И все. Опять же, видишь, что не одна такая, что у нас тут таких сомневающихся, по крайней мере, много. И с каждым разом уверенности все больше. Вот и все. А то, что автозаки ездят, не страшно? Ну, 25-го было страшно, теперь уже особенно нет. Ясно. Дякую вам велике. А можно вас записать? Так. Расскажите, о чем вы ходите на акции? Сегодня вышли. Потому що ми солідарні з протестуючими, які виходили раніше, які виходять зараз. Не страшно після 25 соковика? І зараз страшно, і тоді було страшно. І 25-го були так само? Ну, спробували, але не пустили нас. І як отримується страх переодолювати? Допомагає Нікляєв, який присутніший з нами. А як думаєте, то, що Статкевича арештували, попливало, що людей трохи менше вийшло? Так, лишу, ну, 1 сотня, ну, менше прийшло. Дякую. Ви бачите, молодий чоловік признався, що йому справді страшно, і 25-го було страшно виходити, і тепер, ну, але він все одно виходить на це мероприємство. Бачите, з іншого боку так само люди з цікавістю назирають за мероприємством. Свободу! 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 О, славутий синій бус без номерів. Ви зараз його можете це бачити.
цікаво, так шмат міліції у городі, а тут стоїть синій бус без номерів, з якими незрозумілими людьми, вельми підозрілими, і ніхто не реагує. Бачимо, тут міліцейське начальство так само з'явилося. От згадує так само лозунг «Нет декрету номер 3, Лукашенко уходи». Тепер колектив театру «Костричник». Павел Северинець гукає лозунги «Солідарність» і «Ні декрету номер 3». Автозаки протягують супроводжати удільників колону мероприємства, але все ще ніхто не реагує на проведення акції. Сила супродемонстрантів не вживається. Некілька сотень чоловік, я нагадаю, що сьогодні, 1 мая, йде по проспекті Незалежності у бок площі Незалежності для того, щоб виказати свій протест супроти декрету номер 3, а так само арешту політв'язнів. На акцію 1 мая закликав вийти Миколай Статкевич. Були політв'язень, були кандидати у президенти, але у п'ятницю Статкевича затримали і арештували на 5 суток. Колонну за собою повели Павел Северинець, а так само були активісти Зубра і Європейської Білорусі Максим Вінярський і Євген Афнагель. Так само є Володимир Нікляєв і Марина Адамович, жонка Миколая Статкевича. Каля гостиниці «Мінськ» зараз проходить колона. Бачимо, що кілька червоно-білих стягов є у демонстранту. Один з удільників вийшов з червоно-зеленим стягом. Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь!
Поехало одразу 4 синеньких буса, 5 без номеров, один за одним ось следом, за 2 автозаками. Так само йдуть. Ось бачите, 5 одразу синіх бусів без номерів. Это символ весны 2017 года. Хлопцы с зубочистками сидят у них. А ось автозаку, до речі, є номери. От бачите, червоненькі, все бачно, що на їх. Павел Северинець тільки що закликав демонстранту йти до червоного костюла. Іменно там, напевно, буде кончаткова резолюція, може бути прийнята мероприємства, так само поставлена кропка сьогоднішньої акції. У шествии брало удел несколько сотен человек, напевно 200-300, не более. А у пика акции было до 500 удельников. Хай почує гэта площа, що ми потребуємо свободу! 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 Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи! Удельников акции фильмуют ось усіх. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Не бойтеся! Не бойтеся! Не бойтеся! Не бойтеся! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Все, удельники подошли уже до червоного костюлу. Тут, напевно, ще буде невеличкий імпровізований мітинг. Хоча за все, першим словом возьме Павел Северинець, який вів колону за собою. Калинаска! Калинаска, кто пришел до Дома Раду, давайте вернемся, мы завершаем нашу мирную акцию, подкресливаю мирную акцию на День международной солидарности працовных. Мирную акцию, коли пасля гэтага режим пойдзе на тое, каб кидать людей у тыя аўтазаки, якімі ён нас уже страшыў, у тыя сіненькія фордики, якімі ён разжыўся. Да рэчы не было, бачыць, яны уже ездзяць у мякенькіх машинах, і каб ім уже не муліла. Дык вось ён пойдзе на злачынства, бо ніхто на сённяшняй акцыі ніякіх дзеянняў, якія падлягалі пад пакаранне, сабе не дазваляў. І не было у арганізатараў акцыі ні ў кого такого намеру. Яшчэ раз вялікі вам дзякуй за тое, што сёння прыйшлі.
каб выказаць тое, што мы сказалі. Ёсць яшчэ рэзалюцыя нашага сходу сённяшняга. Рэзалюцыя гэтая стаіць на сайтах незалежных СМІ, на сайце Беларускага нацыянальнага кангрэсу. Патрабаванні гэтай рэзалюцыі таксама цалкам мірныя. Яны ўсе скіраваныя на мірныя змены ў нашай краіне, на палітычныя і эканамічныя рэформы, а найперш на свабодныя справядлівыя выбары. Мы патрабуем вярнуць уладу народу праз свабодныя справядлівыя выбары. Вось наше найпершае патрабаванне, якім сканчаецца тэкст сённяшняй рэзалюцыі, і які я прапаную вам усім на гэтым сходзе прыняць. А тым, каго сёння з намі нямашака, падпісацца пад гэтай рэзалюцыяй у электронным выглядзе. Хто за тое, каб прыняць рэзалюцыю схода сённяшняга першамайскага нашага, прашу галасаваць. Хто за тое, падняць руку. Одноголосно резолюция сходу приймається. Дякую ще раз. Живе Білорусь! Шановні господарці, коли розпрацьовувалась резолюція, Миколай Вікторович Танскевич був на свободі. Выступил Владимир Некляев, и який узгадав про резолюцію того сходу, яка була прийнята. Саме перше потребування було свободних виборів. Так само Владимир Некляев підкреслив абсолютно мирний характер сьогоднішньої акції і сказав, що співпрацівники силових органів не мають ніяких підстав для затримання сьогодні. Я нагадаю всі наші потребування до гэтага режиму. Усе потребування, які ми озвучували гэтай весною, починаючи з 17 лютого. Отменить декрет номер 3. Отменить усе незаконные поборы. Провести свободные выборы. До гэтых потребуванняў цягам апошніх месяцаў дадаліся яшчэ два. Вызволіць усіх палітычных вязняў и отменить суместные с Путиным войсковые обучения, которые погрожают незалежности нашей краины. И покуль гэтые потребования не будут выконаны, мы будем выходить на улицы, мы будем протестовать, мы будем казать наше гучное «Баста! Баста! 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 На сегодняшнюю акцию мы сустранимся далее на улицах нашего города на акциях протеста. А сегодняшняя акция скончена. Живи Беларусь! Живи! Рух солидарности разом. Анатолий Кудласевич. Рух солидарности разом, Анатолий Кудласевич. Я читаю верш «Корони роду». Культура, культ. І ў гэтых словах няцяжка ўбачыць роду карані. Бо чалавек трымаецца асновай за глебу продкаў. Божа, барані забыцца нам, адкуль мы родам, чые нас кормяць агароды. Датуль завёмся мы народам, а не жывём безродных збродам. Пакуль шануем карані. Культура, культ, містычнай яе штосьці у крэўнай роднасці двух слоў. Мы топчам дзедаўскія косці. Зямля жывая, плоть і кроў далёкіх прашчураў дзядоў цяпер завецца сокамі раллі. Вы адкажыце мне, дзяды, была б зямля такой жа урадлівай, калі б на ёй спрадвеку нежылівы. Жыццё і жыта яшчэ два роднасныя словы. А колькі ж іх на ніве роднай мовы з глыбіняў духу прарасло, каб сёння нас выводзіць на святло. Жыве Беларусь!
вам, люди! Сьогоднішня акція закінчилася. Прошу вельми осторожно йти до хати. Живи Білорусь! Живи Білорусь! Живи Білорусь! Дякую всім. Володимир Прокофьевич, можно спросить что-нибудь? Что мы хотели сделать, мы сделали. Мы хотели провести протестную акцию и выкласти свои потребования до сённяшняй улады. Гэта зроблена. Тое, што людзей было не так шмат, як мы планавалі. Ну што ж, улада папрацавала, рэжым папрацаваў на гэта, запалохванні, арышты, лідараў пахапалі у рэгіёнах. Падрыхтавана ўсё было, каб вынішчыць цалкам пляцоўку, каб тут нікога не было. Але людзі прыйшлі. І не ў колькасці справа. Адзін чалавек можа сказаць тое, што думае ўся Беларусь. Беларусь думае менавіта так на сённяшні дзень, як думаюць гэтыя людзі, якія сёння прыйшлі на цэнтральную плошчу нашай сталіцы. Дякую вялікі. Все, як бачыце, акцыя скончаная. Зараз будуць развітваюцца удзельнікі паміж сабой. Трэба тут сачыць, напэўна, ці будуць затрыманні тых людзей, якія выходзілі з лозунгамі, тых, хто са сцягамі, а таксама зачытвалі свае нейкія словы з трыбуны. Бачыце, вот хлопец Сергей, з якім мы размаўлялі ў пачатку онлайна, які выйшаў з чырвоным зялёным сцягам, зараз падняў таксама бел-чырвона-белы, і яго два трымае ў руках. Шановні глядачі сайта ННБай, сьогодні ми присутнічали на першамайській акції протесту, яку організовував Миколай Статкевич. Ён не закликав виходити на вулиці сьогодні ще у кінці сакавіка, але за пару дзён до самого мерапрыемства Статкевича затрымали і змясцілі на 5 суток у СІЗА на Акрэсціна. Замест Статкевича сьогодні за собою колону повели Владимир Некляев, а таксама лідер хрысціянскай дэмакратыі Павел Северынец. Яшчэ былі былыя актывісты Зубра і Еўрапейскай Беларусі Максим Вінярскі і Яўген Афнагель. Агулам сёння на сённяшнюю акцыю выйшла каля 500 чалавек, 6 прайшлі да Чырвонага касцёла на плошчы Незалежнасці. Супрацоўнікаў міліцыі, аўтазаку ў горад было нагнана вельмі шмат, але так урэшце рэшт і нейкую сілу фізічную, а таксама затрыманні супраць удзельнікаў мерапрыемства не прымяняліся. Дзякуй за ўвагу, дзякуй, што былі з намі. Сёння з вами былі Ірына Рахоўская і Зміцер Панкавец. Всего доброго.